Вилетіли или пустити. Слава Україні. Героям слава. Подякую за матч вашій команді. Перший тайм давалося все ж таки мені, що ви нав'яжете боротьбу команді «Укрліт-центр», але в другому таймі вам не вистачило, щоб здобути очки в цьому матчі. Ваша думка як тренера взагалі, як склалася гра вашої команди? Склалася не дуже вдало, ну, в першу чергу досвід суперника теж сказався. Ми дуже добре знаємо наших друзів з «Укрліт-центру». Зіграли не так, як хотілося. Ну, 50% заслуги, звісно, і гра суперника. Ми в захисті не відіграли так, як нам треба. Не дуже впевнено. Молоді хлопці трошки не включилися. Ну, і відповідно, коли ми привозимо на початку два м'ячі, далі вже якось важче. При тому, що почали з перемоги в один м'яч відриву. Тобто вже був заділ на початку гри. Ну, в результаті, як результат, рахунок 7-4 на користь «Укрліт-центру». Ще раз дякую суперникам за гру. Ну, а ми будемо працювати, в першу чергу, над зваженістю і над обороною. Хотів ще відзначити, що з кожною грою все ж таки більш складається злаженою грою вашої команди. Приємно споглядати, що по ходу якось ваші настанови виконуються, чи, можливо, дається ознаки тренування? Якраз знаки дається те, що тренувань у нас не вистачає. Ми поки що тренуємось на грі, як то кажуть, бойова практика. А так трошки гравці зважуються на полі, плюс настанови кожної гри я даю настанови. Не завжди, на жаль, вони виконуються. Ну, будемо працювати. Я ще раз подякував за гру вашій команді. Бажаємо успіхів в наступних матчах. Дякую.